І зараз долучаємо до ефіру Дмитра Попова, кандидата психологічних наук, поліграфолога. Пане Дмитре, вітаю вас. Вітаю. А напередодні президентських виборів в Росії журналісти вирішили російські проаналізувати, значить, стан, в якому, значить, Путін збирається йти на п'ятий термін і правити країною, значить, до 30-го року. От їхній висновок: російський диктатор дуже втомився, поводиться дивно. І от про це хотів би з вами поговорити. Ну, по-перше, знаєте, божевільний тиран — це сюжет поширений в історії, в мистецтві, там, не знаю, Калігула, Нерон, Іван Грозний, третій. А чи божевільний Путін? От цікаво, вашу думку. Ні. Якщо говорити про якісь певну діагностику, наприклад, по міжнародної класифікації хвороб МКБ-10 або 12, або ДСМ-4, ні, не можна сказати, що у нього є якась прогресуюча хвороба. Я консультувався з психіатрами з цього приводу. Але не тільки я, і ще декілька психіатрів Сполучених Штатів. Я нагадую, я психолог, я не психіатр, але у нього є така акцентуація характеру, яка має назву соціопатія. Тобто це людина, яка не відчуває емпатії до інших людей, і людина, яка намагається привознести себе, протиставити всьому оточуючому середовищу з придбанням з цього будь-яких бонусів. І іноді у нього є певні ознаки бредового розладу. Тобто він іноді, ну, наприклад, те, що там Україну придумав Ленін, або те, що монголо-татарське ханство сприяло російській державі в тому, щоб у неї залишалась культура та мова. Ну, щось таке на кшталт, ну, дуже-дуже такого дивного. Але це може бути якісь піар-ходи, які розробляють там піарщики для того, щоб привернути увагу. Але я дуже згодний з російськими журналістами в цьому плані, що той самий бункерний варіант, до речі, я бункерного варіанта, тобто оригінального, не бачив з вересня цього року, з зустрічі з Ердоганом. Після цього був двійник. І от на тому відео, яке ми бачимо, коли там з ДНР хто-то там умовляв і розмовляв з Путіним і нагадував йому, що треба йти на президента, це теж двійник. Його вже в Росії його називають Васильич. Там є певна історія, коли патріарх Кирил чомусь з трибуни назвав Путіна Васильичем. І от щодо нього, я не можу сказати, що ця людина якимсь чином відрізняється психічно або фізично. Тобто це людина, яка відповідає навіть не 71 року, а десь 60, ну, 60 плюс. Тобто це людина більш молодша за оригінального Путіна. А що стосується того самого, який був з Ердоганом, у того є проблеми зі здоров'ям, однозначно, і є проблеми певні з розумовою діяльністю, тобто йому важко. Дуже важко працювати президентом Російської Федерації. Це помітно на камери навіть. Але зараз буде обиратися, напевне, все ж таки двійник, а не сам володар перснів. Угу. А скажіть, будь ласка, тоді виникає питання про психічний стан, ну, скажімо так, такий середній росіян. А що відбувається з ними? Чому вони згодні далі підтримувати? Чи вони дійсно не розуміють цього? Я зараз розумію, що моє питання, ну, надто наївне, вже на другому році війни, вже скоро третій почнеться вже так в лютому. Але тим не менше, воно все одно залишається. Який ефект справляє на маси персоналія Путіна, чи, можливо, його апарат? Ви знаєте, тут феномен дуже-дуже надзвичайний. Такого феномену я не бачу, ну, тільки майже в Північній Кореї. Щось так схоже на кшталт цього. А все інше дійсно. Тобто люди живуть явно в умовах, які не відповідають 21-му сторіччю. Майже по всій Росії, там, за виключенням там, якихось там великих мегаполісів, яких не так багато в Росії. І з цього приводу, ну, дуже дивним виглядає, коли людина стає біля смітника,
одягнута в чорт зна що, і при цьому восхваляє Путіна і кричить майже на камеру, що окрім Путіна нам нікого більше не треба, він допомагає нам вставати з колін. Це дуже дивно. Ви знаєте, я все ж таки розумію, що це от феномен російського рабства, який був ще з кріпосничества, і який виховувався всіма царськими режимами. Під час Радянського Союзу це було змінено, але ну, 70 років виявилося замалим. І тому оце рабська покорність, взагалі, яка немає. От, ви знаєте, от все це описує Муму, який втопив свою любиму собачку заради якоїсь там барині. Це твір 19 століття, але він от як ніхто зараз описує загальну російську ментальність. Угу. А яким чином тоді, хочу запитати, яким чином вона може передаватися? Через інституціонально, через виховання в школі, там, не знаю, де ще? Чи, навряд чи передається, якісь ментальні конструкції можуть передаватися генетично, так же ж? Ні, однозначно не генетика, однозначно це виховна робота і засоби масової інформації. Дивіться, засоби масової інформації і пропаганда в Росії – це те, що не знає собі рівних. І Геббельс зі своєю машиною у порівнянні з російською системою – це хлопчик в пісочниці, який грає з пасочками. Тобто в цьому Росія равних рівних для себе немає. І тому оця машина, яка зі всіх утюгов, мікрохвильовок, екранів виховує те, що друже, ти народився чоловіком, тобі треба вже в 4 рочки брати щось на кшталт автомата, навчатися, а в 20 вже треба померти за Путіна, нашого єдиного президента. Якщо ти дівчинка, то тебе треба як можна більше народжувати хлопчиків, щоб вони вмирали за Путіна. І оця схема, вона їм зараз насаджується, я ж говорю, з кожної праски. І тому це дуже жахливо, що вони не мають критичного мислення. І ми всі, і я в тому числі, очікували, що холодильник все ж таки має перемогти. Але цього не сталося. На мій погляд, це моя суб'єктивна точка зору, чому це не сталося. Тому що холодильника у них немає. У них немає того, що може якимсь чином зберігати ці продукти. Тобто той набір, який у них там, якась там консервація яких там кілек, там буханка якогось там хліба і стопка боярышника або глоду. От все це, що необхідно росіянину, це він буде мати завжди. Тому холодильник не переможе. Що може перемогти у цій свідомості? Ну, мене важко сказати. Українці, я в цьому впевнений, вже б, якщо б був такий на кшталт Путіна якийсь у нас і вів таку політику, уже на другий місяць би його поховали. Але росіяни не українці. Ну так, абсолютно. І, пане Дмитрію, я би хотів ще запитати. От Путін, як уже нам відомо, збирається, принаймні поки що збирається на вибори, може стати президентом РФ у п'яте. І це означає, що до 30-го року ще тягнутиметься путінський режим. Що буде далі, ми поки що не знаємо, ніхто не знає, але поки що. Яким чином це може прогресувати? Що буде далі? Ну, якщо людей постійно накачувати, людей чи осіб навіть, я не знаю, як вже сказати, постійно накачувати цією пропагандою, що ви можете спрогнозувати як психолог? В цьому мені допомагає Оруел і його нетленний твір 1984. Це буде постійні війни з сусідами. Постійні. Інакше російська держава не виживе. Тобто наступна черга, це я так маю на увазі Казахстан. Після нього, скоріш за все, буде Литва, тому що треба коридор до Калінінграду. Що потім буде, я не знаю, але без війн ця імперія існувати не може. І, до речі, в 1984, я не знаю, на мій погляд, хтось копіює все те, що там було в російській глибинці і в російському уряді. Там оці війни велися завжди, неважливо з ким, майже бути війна. І ще одне,
Міністерство правди, Міністерство щастя, яке було в 1984, наразі вже йдуть з трибуни Державної Думи Російської Федерації, що треба такі міністерства засновувати. Ви бачите, ну, вони взагалі копіюють. Все, що було, писалося, як створювалося як попередження, вони використали як інструкцію. Пане Дмитрію, я вам дуже дякую за коментар. Дуже цікава розмова. На жаль, час обмежений, ефірний, але дуже вам дякую за розмову. Дмитро дякую Попов, вам. Кандидат психологічних наук, поліграфолог, був у нас в ефірі. Дякую вам.